Speak about the summit, your role in Formula and this Formula summit. I want to think that all the platforms now because of this tragedy, because of this. Росія цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, по житловим районам, по нашим портам. Власне, цієї ночі російські ракети були спрямовані проти української портової інфраструктури, яка задіяна у продовольчому експорті української агропродукції. І такі удари російських терористів не лише по нашій країні, а по глобальній стабільності. Ми почнемо з ірландського мовника RTE, please. Коридор повинен бути в безпеці. Фактично, знаючи Росію, він не буде в безпеці, якщо ООН дуже чітко і дуже твердо не почне працювати на рівні генерального секретаря. Окрім його слів, які були достатньо потужними, потрібні практичні дії. Цього ми поки що не побачили. Бути зерновою угодою, чи зможемо ми постачати зерно? І коли ми говоримо про розмінування, я би вам сказав, що це, чому я говорю, що один із пріоритетів, тому що у нас є виклики, і вони різні. Вони як і на полі бою для наших військових, які повинні пройти ці сотні замінованих кілометрів, а так само, як і виклик для нашого фермера, українського фермера, якого ми повинні захистити, бо є захист нашої економіки, а потім це захист безпеки, не виникнення голоду в світі, а також це захист знов-таки ж наших військових, тому що заробітні плати, вони ж з наповненого бюджету видаються, і військовим не можуть наші партнери допомагати, це заборонено, ми допомагаємо, вся держава працює на те, щоб у військових була заробітна плата, і це дуже важливо. At the moment, over 87,000 Ukrainians are living in Ireland. And Ukrainians now compose almost 2% of our population. Вітаю, Суспільне. I firmly believe that Ukraine belongs in the European Union. Europe is as much your home as it is ours. And we, because of our circumstances, were able to join the European Union in the 1970s. But that must be the future for Ukraine and for your people in the years ahead. З квітня цього року вже почали говорити стосовно зміни цього. Що чутно на цьому поприщі? Perhaps Russia believes that it can break the resolve of the Ukrainian people. But I know from the way you fought for the past few years and from my visit here that it cannot. My visit to the sites of these atrocities this morning and my meeting here in Kyiv has confirmed to me that Russia will not succeed. And Russia cannot be allowed to succeed. This is the 21st century, and the idea that national boundaries can be changed by violence, or that democratically elected governments can be overthrown by foreign invasion, must perish. And we need to make sure that Ukraine succeeds, that it wins this war, so that no other country gets attacked.